Петра Порошенка, його повернення 17 числа. А я так розумію, партія збирає прихильників з усієї України, які будуть зустрічати зранку президента в аеропорту. Що буде відбуватися? Ну, дивіться, відбуватися ми нічого глобального не плануємо. Ми просто хочемо привітати п'ятого президента і сказати, що ми поруч з ним. Я вважаю особисто, що це повний абсурд, коли ми на порозі чергової війни з Росією маємо масу внутрішньоекономічних соціальних викликів. Президент Зеленський займається виключно єдиним питанням – полюванням на Порошенка. І я все-таки сподіваюся, що після того, як сьогодні суд і прокуратура дали задню, не оголосивши повний вирок по арешту майна, а ДБР сказав, що ми просто вас чекаємо в суді, вже ніхто не буде зустрічати Порошенка в аеропорту, глузд все-таки переможе і вся Україна об'єднається проти зовнішнього ворога. А потім, хто буде після Зеленського, ми вже вирішимо самі. Тобто, я правильно розумію, що влада відмовилася від ідеї спробувати заарештувати його по прильоту? Ну, ви знаєте, це станом на сьогодні. Ми ж знаємо пана Зеленського, в нього 7 п'ятниць на тижні, так? І це не РНБО. Тому, що буде завтра, передбачити складно. Але сьогодні пряма мова ДБР, власне, звучала так, що ми чекаємо Петра Олексійовича у суді в 11-й годині. Порошенко, як і обіцяв, прилітає з Варшави прямим рейсом. Ми його зустрічаємо і разом йдемо до суду. Буде теж цікаво подивитися з представниками прокуратури. Мені особисто. Сам Петро Порошенко, здається, вчора в коментарі журналістам сказав, що він не буде за ґратами, бо не вистачить ні сили, ні волі, ні духу. І от коли одна справа, якби він завершив, поставив крапку на фразі «я не буду за ґратами», а інше, коли він сказав, що не вистачить, і таким чином, якби підбурює, підначує або дратує, провокує президента, тому що шостий президент при владі, коли одна справа, коли п'ятий каже «я не буду», а інший каже «в тебе сили не вистачить». І тоді, знаєте, виникає таке пацанське, а от вистачить, знаєте, навіщо таке робити? От це до вашої сторони, знаєте, як ви ставитеся до таких висловлювань? Моє особисте глибоке переконання, що перший президент, який не втече з України і буде сидіти у в'язниці, це, власне, пан Зеленський. Тим більше вже є за що, з вухами. А за що ви вважаєте, пан Зеленський має сидіти у в'язниці? В першу чергу, це державна зрада. Це майже те саме, що закидають Петру Порошенку. От тут державна зрада. І от мені важко уявити обох президентів, що вони державі зраджують. І 5-го, і до 6-го, до речі. Ви знаєте, насправді, якщо питання державної зради Порошенка притягнути за вуха, щоб аби якось хоча б його ізолювати чи ув'язнити, то у випадку Зеленського тут все чітко і очевидно. Найкраща операція наших спецслужб злита Кремлю, і всі наші розвідники звільнені, і їх переслідує влада досі. Тобто, мені здається, що це більш ніж очевидно. Далі це є перевищення службових повноважень в випадку і судової, Конституційного суду, і багато чого іншого. А третє питання, безумовно, це корупція. Корупція Зеленського, корупція Єрмака, корупція Коломойського і же з ними. Ви самі сказали, що у влади 7 п'ятниць, і це станом на сьогодні вони дали задню, і станом на сьогодні, ймовірно, спроби арешту не буде. А давайте спрогнозуємо, якщо все ж таки буде спроба, арешту Петра Порошенка, бо згадаємо ситуацію 8-річної, вже 10-річної, давно не більше, 11-й рік, коли справи були проти Юлії Тимошенко, вона мала можливість вилітати за кордон, і так розумів, що Янукович давав можливість їй не повернутися, от вона, пам'ятаю, її польський візит, і після одного з повернень, після цього, в серпні 5-го відбувся, несподівано все ж таки її вирішили заарештувати. Якщо така спроба буде з Петром Порошенко, і буде така кількість велика, наскільки я розумію, людей, які, ви кажете, просто збираються, щоб привітати п'ятого президента з поверненням до України, як ви розглядаєте, що буде відбуватися тоді в аеропорту, з таким натовпом людей, де їх лідер, люди досить заряджені, це можна сказати, скажімо, найбільш заряджені його прихильники, як ви прогнозуєте розвиток подій? Ви знаєте, найбільше, що мене непокоїть, у випадку прямої військової агресії Росії на територію України, вільну територію України, бо вони ж захопили Крим і частину Донбасу,
Якщо Україну очолює президент і верховний головнокомандувач, який відверто не хоче воювати, якого єдине бажання – це подивитися Путіну в очі, це буде катастрофа для країни. І, безумовно, мені би не хотілося в цей момент починати будь-які майдани, але якщо це буде необхідно для того, щоб врятувати Україну, я буду на Майдані. От про це саме йдеться мова. От вчора двічі міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко і казав, що, по-перше, влада не має створювати такі ситуації, яка десприє. Він так дипломатично висловлювався про гнучкість влади. Я говорю, що ви маєте на увазі, щоб Україна не дала приводу для вторгнення? Він каже, що одна сторона не має давати такі, створювати ситуацію, а інша сторона не має на це, якби, реагувати. І я так зрозумів, в кінці це про дві сторони йшлося Зеленського і Порошенка. Одна сторона не має якби так настільки тиснути, а друга сторона йти на майдани, що в будь-якому разі от третій майдан це буде катастрофою в ситуації з введенням війська Російської Федерації. Ви знаєте, я сподіваюся таки, що катастрофа не трапиться, але очевидно, що Зеленський мав шанс. Люди йому повірили. І він мав своїми результатами показати, що він найкращий президент усіх часів і народів, найкращий гетьман, починаючи з часів Русі. Він все провалив. І йому треба за це відповідати. А от шукати зараз якихось, знаєте, відьом і розповідати, що я не зміг нічого зробити не тому, що я недолугий, а тому, що хтось поганий, ну, це вже не вдасться. І насправді мене найбільше непокоїть ситуація, коли країну очолюють зрадники і ведуть її до капітуляції, аніж те, що Майдан може щось провокувати. Росія і так готова без всіляких провокацій. Я розумію енергійність вашої команди, бо ви друга за популярністю партія, і ваш лідер другий за популярністю лідер. Ви дійсно серед усіх решти політичних сил показуєте зростання. Тим не менше, якщо зібрати от основних наших соціологічні служби, Разумков, рейтинг, КМІС, найбільше, які дають, то все ж таки досі Зеленський є першим, і його партія досі є першою. Все ж таки, ви визнаєте, що вони зберегли популярність на третьому році врядування серед громадян України? Безумовно. Більше того, я пригадую, коли Янукович тікав у Ростов, його підтримка була понад 23%. Тому, в принципі, історія йде по спіралі. Ви згадали бажання Зеленського подивитися в очі Путіну. Сьогодні, здається, трошки помінялася тактика. Тепер пропозиція подивитися йому в очі разом з Байденом. Він ініціює тристоронню зустріч Байден, Путін, Зеленський. Як ви ставитеся до такої ініціативи? Ну, пан Зеленський може ініціювати все, що завгодно. Насправді Путін не хоче з ним спілкуватися, це очевидно, тому що Путін вважає... Він не хоче з Зеленським спілкуватися, але з Байденом він завжди хоче спілкуватися. Тому абсолютно вірно. Абсолютно вірно, тому що Путін вважає, що лише Байден йому рівня, і навіть президентів Франції чи Німеччини він цінує менше. Це видно із публічних комунікацій, що співбесідник головний для Путіна – це Байден. Я щасливий з тієї ситуації, що бодай Захід на стороні України. І як би це нам подобалося чи не подобалося, але вони зараз найбільші гаранти нашої незалежності і підтримки у разі російського нападу, який неодмінно буде раніше чи пізніше. Я дякую. Це був Володимир Омелян, екс-міністр інфраструктури України, який очолював це міністерство з 2016 по 2019 рік. Дякую. На цьому ми завершуємо. Це і завершальна година, і завершальний день п'ятниці ефірів в Бугуні. Ми вже з вами зустрінемося наступного тижня. Як завжди, ефіри буде починати Гульсом Халілова в понеділок. Я приєднаюся до цієї команди в середу з 18 години. Як вже стало традицією, це прощаюся з вами. Салахтин Халнес і Хайрлах Шамлар.